Вітаю на своєму каналі. Прогрес не зупинити, і цифрові прилади займають досить таке значне місце не тільки в житті людини, а і в майстерні. Сьогодні я хочу познайомити вас зі своїми новинками, цифровими приладами, які допомагають мені у роботі. Отже, перший прилад. Перший прилад – це ось такий вологомір. Він не має голок, в нього є контактна площадка за допомогою магнітної індукції. І за допомогою неї він вимірює необхідну вологість. Для того, щоб правильно користуватися цим приладом, необхідно знати приблизну щільність деревини кожної породи. Значить, я користуюся двома ось такими табличками. Перша табличка, вона в інструкції є. Це який режим, при якій щільності деревини необхідно використовувати. І друга шпаргалка, ось така, тут перераховані більшість порід, які є тут у нашій місцевості, а тут більш розширений такий список. Користуючись цими двома таблицями і списками, я можу більш точно користуватися цим приладом і вимірювати вологість. Наприклад, включаємо так, він показує зразу температуру, і за допомогою кнопочки Select я можу вибирати режим. Для смереки чи для ялини це буде третій режим, і можемо виміряти вологість. 8,5 цієї заготовки. Вільха 0,46, теж третій режим. От тут уже 10,5%. Відносна вологість деревини – це дуже специфічний показник і може в заготовці варіюватися на декілька відсотків. Плюс тут є певна похибка і різні покази можуть навіть змінюватися від того, з якої дошки були нарізані оці планочки. І таким чином одна планочка буде більш плотніша, більш щільніша і будуть покази трошки змінюватись. Тому треба зняти покази в декількох місцях і користуватися якоюсь середньою цифрою. Наступний гаджет, ось такий термометр, який показує вологість повітря, який показує години і який показує температуру. Чому температури в нього дві? Справа в тому, що тут ще є додатково датчик, яким можна вимірювати температуру якоїсь рідини або якоїсь речовини. Тому тут трошки різна температура. Це середня, той датчик, який в самому корпусі, і він показує ту температуру, яка є у повітрі. Якщо нагрівати оцей датчик, то зараз почне змінюватись. Вологість повітря і температура необхідні для того, щоб за спеціальними таблицями визначати рівноважну вологість деревини. Що таке в двох словах рівноважна вологість? Це коли вологість деревини і вологість повітря приходять в певну рівновагу. Якщо деревина буде пересушена, а вологість повітря буде збільшена, більше 60 градусів, то відповідно деревина почне вбирати вологу. І навпаки, якщо деревина буде вологою, а вологість повітря буде меншою, то деревина буде віддавати вологу до тих пір, поки в них не відбудеться певна, не встановиться певна рівновага у вологості. Тому за певними таблицями, які можна знайти в інтернеті, можна дізнатися і рівноважну вологість. Тобто, наскільки вона залежить від приміщення.
хоча завжди простіше скористатися цим приладом і визначати динаміку. І крім того, годинник необхідний для того, щоб фіксувати час склеювання заготовок. Початку склеювання заготовок, особливо це актуально, коли необхідно багато робити склейки, щитів клеїти, і таким чином економиться час, тому що чітко зафіксований час початку склеювання і не відбувається плутанини, що одна заготовка там півгодини постояла, друга 2 години постояла. Тому годинник теж потрібен. Наступний гаджет. Це ось такі ювелірні ваги. Є скидання на нуль під час тари. Наприклад, ця коробочка у нас 9 грам. Ставлю 0 і можу вимірювати тепер старою. Значить, навіщо я купив собі ці ваги? Для роботи з епоксидною смолою. Ваги до 100 грам, але я працюю з невеличкими виробами і з невеликими об'ємами смоли, тому цього мені достатньо. Коли я останній раз заливав тріщини у дерев'яшках і користувався ось цим гаджетом, встановлював по масі пропорцію самої смоли і затверджувача, то результат дійсно став краще. Це, звичайно, впливає на якість заливки. Тому ось такий гаджет теж поліпшує технологічний процес і якість виробів. Ну, поки що тільки для епоксидної смоли, можливо, пізніше і буде для інших робіт. Ну і останній гаджет – інклінометр або кутомір цифровий, який дозволяє вимірювати кути. Він досить точний, має невелику похибку, і тому ним користуватися для регулювання обладнання, для загострення інструменту та для інших кутових вимірювань досить зручно. Такі цифрові помічники з'явилися у мене в майстерні, які дозволяють поліпшити ту чи іншу технологічну операцію, підготуватись до проєктів і виконати краще проєкти. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте оцінку, коментуйте. Дякую за увагу.